Господь в Євангелії часто піднімає тему книжників і фарисеїв. Це були люди, які олицетворяли собою неку тогдашню еліту. Фарисеї, то чиновники, любили присідати. Фарисей не міг бути простим чоловіком. І книжники. Книжники – це були некі тогдашні професора. Вони то добре знали пророчества про Месію. Вони добре знали, що в Ісусі Христі сповнилися пророчества, що Він почав робити чудеса, котрі предсказані були тільки пророками, і тільки в ньому то зобразилося. Що Він показав власть божественну, коли чоловіка вертав к жизни, відкривав очі, вуха, давав зрення і зганяв бісов. Перед очами їх із глини зліпив чоловікові очі. Мільйони нервних кліточок, а він до того зробив із глини. Перед ними був Творець, Господь, котрий, якщо очі зліпив перед ними, то остальні члени тіла простіше робити було. Це тот, хто сотворив по-слав'янськи і зваяв. Так Господь і зваяв нас, сотворив нас і создав нас для божественного замисла у радості духовній. Но от к пришествию Христа лідерство у народі Божому зайняли книжники і фарисеї. Що вони зробили? Во-первых, вони взяли по слову Христа ключ розуміння духовності, церкви, релігії. Но при тому, що зробилися вчителями, самі перестали бути Божими дітьми і другим не давали. Самі перестали ждати Царства Божого і другим почали не давати. І казав Господь: горе вам, книжники і фарисеї, що взяли сте ключ розуміння, суть. Самі не хочете тим воспользуватися. І других людей, які на вас дивляться. Ведь який народ не чекає від своєї еліти, що розумні люди, грамотні люди, образовані люди щось зроблять для народу доброго? Боже, як позирали тоді народ у Ізраїлі на тих книжників і фарисеїв, так їх обозвали, бо фарисеї то були такі двоєдушні люди, а книжники були весьма горді і перевозносилися. Но пройшли 2000 років. Оказується, не перевелися книжники і фарисеї і в нашому народі. І наш народ так ся надіє, що грамотні люди, а ще й багаті люди щось зроблять для народу. В результаті дивляться на тих багатих людей, на ту еліту, як на самое посліднє, що в всьому світі нерозумноє, немудроє, зловредноє. Де може зробити вред народові? Еліта старається то зробити. Вот почему і в нашому народі книжники і фарисеї суть нелюбимі. Да і в древності Господь прямо казав книжникам, фарисеям: горе вам, бо ви не входите в Царство Боже. Ви вже прийняли рішення, що ви безбожники. Но этим самим ви збиваєте з толку других людей. А сьогодні додає Ісус в Євангелії такі слова: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину, а оставили сте більше в законі: суд і милость і віру. Горе вам, книжники і фарисеї, що ви настільки не способні розуміти, що не проявите добрий суд правдивий людям. Горе вам, судді, прокурори, котрі іноді сміхуєтеся з людьми. Ви що думаєте, що спрячетеся десь, або Бог не видить ваші злочини? Горе вам, книжники і фарисеї, що суд у вас несправедливий, милость у вас відсутня, а віра нікудишня, безпомочні. Подобало, каже Господь, і десятину давати. Треба помагати і на садик, і на школу, і на церкву, і на якісь другі діла, но не оставляти і того головнішого – суд, милості, віру. Горе вам, книжники і фарисеї, вожді сліпі, оціжуєте комара, а верблюда пожираєте. І не видите, що їсте. Не видите, які канали включаєте, і яку лживу інформацію у себе пущаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовнішньої стекляниці. Погар так очищаєте, і блюда витираєте, а внутрі сте повні хищення і неправди. Фарисеї сліпий, очисти сперва внутрішнє, і будеш
мати и внешнее все чистое. Горе вам, книжники и фарисеи, лицеміри – це така класична фраза. Не просто горе вам, а горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що ви подобалися гробам, котрі зверха вапном побілені, а внутрі сте повні костей мертвих і всякої нечистоти. Да, гроби зверха красні, а внутрі мертвечина. Так і ви усюди являєтеся чоловіком-праведниками, а внутрі єсте повні лицемірства і беззаконія. Характеристика ета відноситься не лише до людей того часу. Ця характеристика вірна книжникам, фарисеям і сьогодні. І многі з наших людей, котрі до церкви ходять, також деколи люблять побалуватися книжництвом і фарисейством. І в цьому плані є опасність, що слово, адресоване Ісусом книжням, фарисеям, горе вам, відноситься й до тих людей. Господь покликає нас бути благими. І ще Соломон замітив, що дуже люблять люди чоловіка, який не вспоминає старі конфлікти. Духовна наука, коли читаємо Соломона, та видить нам, що Соломон писав не 3000 років назад, а вчора писав, бо настільки актуальна мудрость Соломонова і донині. От чому настольна книга має бути у чоловіка священне писання, а не французькі романи або якісь там бойовики. Вот чому в добрих людей, котрі бояться стану книжників і фарисеїв, зачастую люди читають духовну літературу, придивляються до духовних передач, обходять людей зловредних і книжників і фарисеїв. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, тому що люди деколи дивляться вашу передачу, думають, що правду кажете, і збиваєте з толку тих людей неутверджених, котрі ще не готові робити зло, но послухали вашу лож, заразилися і стали грішниками. Молім Бога, щоб Господь народив нас любов'ю до святості і чистоти. А класичні вираження Христові, євангельські, горе вам, книжники і фарисеї, особливо нас не спокоюють, що їм горе. А якщо й ти, книжник, що повно книжок маєш вдома, повно молитвенників, а лінуєш відкрити його. А кілька людей хваляться, що Біблію мають вдома, а Біблія вже давно порохом припала. Це і є книжництво наших днів. Да і фарисейство нам лізе. Боже мати, поможи нам, щоб ми брали для образа святих людей. Щоб у світі цьому не книжники, не фарисеї, не їх дух, не їх закваска, не їхнє зловредне учення, не їхні прийоми обмана людей нами не обладали. Сам мій апостол Павел учив нас, все мені позволительно. Ти можеш піти куди хочеш, їж, що хочеш. Но якщо замічаєш, що їда тобі мішає в молитві, придивися до людей церковних, котрі пост держать. Бо так, поступаючи тут на землі, такі люди, котрі послухали голос Отця Небесного і Його Сина, нашого Спасителя Ісуса, і послухавши, послідували за Ісусом, узявши свій хрест, обійдя книжників і фарисеїв як послідньої отреб'я цього світа, хоча розхваленої і розрекламованої, но обійдя їх, ми й тут на землі много зробимо, много вспіємо добро зробити, а в вічності разом з святими будемо чути голос Отця Небесного. Прийдіть до мене, благословенні, наслідуйте Царство Божоє, бо ви не захотіли тої закваски фарисейської, а й збралися учення євангельської і перебували в конечній церкві, і наслідуйте Царство, уготовлене вам від початку світа. Амінь.